Окей, сьогодні в номері з'явився маленький холодильничок. Звичайно, дуже приємно. Я вчора висловив своє фе стосовно того, що в кімнаті тут, якщо чесно, трохи пахне. Іншими словами, блін, як в вигрібній ямі, через те, що кімната для курящих. Жахливо, як оце все псується довкола, всі меблі, все від того запаху. Просто жах. Ну, але менше з тим. Я висловив своє фе. І, напевно, вони, щоб я так не дуже сильно переживав, принесли цей милий маленький холодильничок. Так от прикол, що я вроді як дергаю, а він не відкривається. Я думаю, блін, а що це за фігня така? Може, воно насправді було десь в якомусь ремонті чи що? Може, це якась лейба? Але ні, просто скотч. Точніше, це будівельна стрічка. Опа! Це так закривається в нас холодильничок. Да. Буває.